Періс Гілтон була символом нульових, спадкоємиця готельної імперії, скандалістка, зірка таблоїдів. За кожним її кроком стежили мільйони людей. Сьогодні розкрутитися набагато простіше. Навіть підлітки можуть зняти відео, яке стане популярним, і вони прокинуться зіркою. У мої юні роки такого не було. Разом з подругою Ніколі Річі вона вела реаліті-шоу «Просте життя». Тоді для людей було чимось неймовірним стежити за життям світської левиці. Тільки згодом Пері зрозуміла, якою її бачив світ. Імідж дурненької білявки вигадали мені продюсери телешоу. Я навіть не уявляла, у що вплутуюся. Не очікувала, що роль з реаліті-шоу перейде у моє реальне життя. У перерві між зйомками реаліті-шоу вона грала у кіно, писала книжки, записувала пісні, стала дизайнером та парфумером. А ще ділилась своєю славою з подругами. Поруч із Гілтон завжди була дівчина, яку тоді ніхто не знав і з якою не фотографувались навіть за компанію. Періс усіх знайомила її як зі своєю стилісткою і подругою – Кім. Мине кілька років і Кім Кардашян обжене Гілтон за популярністю, а тоді білявка жила так, як інші могли лише мріяти. Так, я відома завдяки своєму прізвищу, та я зробила на ньому такий бізнес, що навіть дідусь сказав мені, раніше мене знали як власника готельної імперії Барона Гілтона, а тепер називають дідусем Періс. От тільки з особистим життям у білявки не складалось. Брати за дружину легковажну Гілтон ніхто не хотів, а наприкінці нульових зірка Періс почала згасати. Водіння у нетверезому стані, вживання заборонених препаратів, закриття реаліті-шоу, злиття в мережу інтимного відео. Перший, хто відвернувся від Періс, був її дідусь. Ганебна поведінка онук змусила його викреслити онуку з заповіту. Мені соромно за те, що прізвище Гілтон було заплямовано Періс. Я не хочу, щоб вона отримала у спадок гроші, яких не заробила і не заслужила. Таблоїди оголосили їй війну. І Гілтон зникла з радарів. А на заміну їй прийшла інша. Та, хто кілька років тому носила за Періс речі. Кім Кардашян стала світською левицею номер один. Власне реаліті-шоу. Бізнес на всьому, за що береться. Статус королева селфі. Таким ніколи не забувала, хто вперше показав її світу. Озираючись, я розумію, Періс була свого роду моєю наставницею. Я вдячна за дружбу з нею, адже саме Періс – величезна причина мого успіху. А Гілтон тим часом стала бізнес-леді. Вона випускає взуття, аксесуари. А парфумерна імперія білявки оцінюється у 1,5 мільярда доларів. Єдина мрія, якою світська левиця поки що не досягла – стати мамою. Уже рік Гілтон зустрічається з бізнесменом Картером Реомом. Про весілля поки що не йдеться. Та до дітей від бойфренда Періс уже готова і зізналась, що проходить процедуру ЕКО. Я хочу нарешті жити справжнім життям. Я вірю, що родина та діти – це сенс життя. Мені ще не довелось пережити це, тому що я не відчувала, що хтось заслуговує від мене такого кохання. Проте зараз я знайшла таку людину. Тепер залишилось, щоб Картер став тим першопроходцем, який поведе ветерана гламуру Періс Гілтон до вівтаря.